11 листопада 2021 року у селищі Кольчино була закладена капсула будівництва загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів. Та війна внесла свої корективи, і 24 лютого 2022 року всі роботи та фінансування зупинилось. Проект красивий, все було добре, почалися роботи, але, як ми всі знаємо, 24 лютого 2022 року почалася війна, всі роботи були зупинені, фінансування було зупинено, і тому нарешті цього року ми провели коректировку проекту, кошторисної документації, проектної документації, бо треба було закласти обов'язково сховище для дітей і працівників шкіл. Після перерахунку бюджету підписали угоду на план будівництва. Згідно нього, у школі планують зробити ще декілька нових корпусів. Підписані і графіки робіт з умовою, що школа буде здана до 1.09.24 року. Тобто залишився рік і місяць. Мені гарантують, що все вони встигнуть, вони завершать цього року згідно графіків. Всі три корпуса мають бути витягнуті і накриті, поставлені вікна, щоб зимою робити внутрішні роботи. Голова громади каже, будівництво школи дозволить учням отримати доступ до якісної і сучасної освіти. Три корпуса. Головний корпус, де в ньому буде різні майстерні для трудового навчання, столова, актовий зал, бібліотеки, кабінети директора і заступників. Другий учбовий корпус, додатково 16 класів. І третій спортзал. Ну, думаю, в школах Закарпаття такого розміру спортзалу немає. На проект по будівництву новітньої та сучасної школи передбачено виділення коштів в сумі 267 мільйонів. Загалом в школі зможуть навчатися одночасно 533 дитини.